Колеги, мої шанування, радий вітати на каналі. Хоч канал про різьблення в основному, але зараз я покажу, ну ви самі бачите, скажу кілька слів про інструмент, який я собі придбав для певних завдань, для певної роботи. Прекрасно ми розуміємо, я прекрасно розумію, на полуфабрикатах далеко не заїдеш. Минає той час полуфабрикатів, треба робити цілковиті вироби столярні. І заробляти гроші. Ось так. А щоб робити якісні столярні вироби, потрібен якісний столярний інструмент. Ось перед вами один із флагманів інструменту в сфері пиляння. Ось така пила від Festool TS-55, TS-55 називають. От перший раз її, в принципі, виймаю. Ну, це така фарширована пилочка з повним фаршем. Оце його, її абревіатура. Ну, мова не буде в цьому відео йти про якийсь огляд чи ще щось, я просто хочу поділитися з вами радістю, зі своїми підписчиками, зі своїми шанувальниками, ті, хто слідкує за каналом, за роботою в майстерні. Ось такий інструмент з'явився в мене. Ну що, от такий комплект. Комплект попався такий досить жирний мені. Пиляв я вже такою пилою. Позичав я в колегів. Окремо їм дякую за те, що дали відчути весь смак. Повірте, це зовсім інший рівень інструменту Festool. Тобто Festool – це зовсім інший вимір столярного інструменту. Це навіть не інструмент, це стан. Це стан душі. Дивіться, в принципі, це вже не перший мій Festool в майстерні. Перед тим я собі придбав... Є в мене лобзик Тріон і шуруповерт. Брав я їх в беушному стані, тобто дешевше. Ну і ще обзавівся рулеткою Festool. От. В принципі, буду в тому напрямку рухатися, тому що це достойний інструмент. Він дозволяє отримати максимальну ефективність на виході. При певних затратах. Ось. Це точність, це задоволення від роботи, це якість роботи. Ось. Почав я, звичайно, з беушного інструменту, так як цей інструмент не дешевий, але він, повірте, своїх грошей вартує. От. Щоб відчути, треба мені, не треба, розумію я його, не розумію, чи ми підходимо один одному. Почав я з беушного. Цілком задоволений, при тому, що це беушний інструмент, що він вже трошечки пошатаний, він виконує свою роботу на відмінно. Ось, що лобзик, що шуруповерт. От. Я просто собі уявив в той момент, що означає новий Festool. От. Дуже я багато думав про то, багато рішався, не рішався, оглядав беушні такі варіанти, нові варіанти. Ну, все таке трошечки ціна туди-сюди. І тут попалася така можливість взяти нову пилу в максимальній комплектації. От, за хорошою ціною. Посилання я всі на продавця залишу в описі до цього відео. Кому цікаво, заходьте, спілкуйтеся. Тобто це все надійно, все окей. Ну, по комплектації пилка сама самого останнього. Тобто тут є 2019 рік. Видно, не видно. 2019 рік. 2019 рік, 03 місяць, так? Зараз я її підключу, бо я ще її навіть не включав. Такі стропцинки. Ну, в принципі, ящик
Я ж купив шнур. Шнур це вже новий, він такий досить взагалі суперовий, такий який шнура. Таке барашек, фіксатор і протискольний вкладиш ще. Ось. Тут вже, в принципі, нічого нема. Ну, плюс ще документація, все, гарантійні талони і всі діла треба почитати, переглянути. От. Ось в такому сестейнері. Так, стоп, давайте я вийму з ящика. То я вчора забрав з нової пошти, прибіг, просто вийняв, подивився, чи хоча б все є на місці, і побіг. Вчора була субота, а сьогодні понеділі це знімаю. Такі просто ознайомче відео, як в різьбара появляється столярний інструмент. Так? Оце струбцинки від Фестула, з'єднювальні елементи і дві шини. Так, то є дві шини. Дві шини по 1,40 м. Ось я буквально на вас. Шина номер 1. Бачимо, так? 1,40 м. Шина номер 2. Ось така. Ну, якість просто приголомшила, приємна в руках. Супер! Так, і ще раз. Дві шини. Тут будуть такі от з'єднювачі до них. Вони там з'єднюються. Ну, зараз не буду нічого з'єднювати. Просто ознайомлюємося з інструментом. По ходу, можливо, ще щось зніму, покажу. По ходу відео. Ну, по ходу роботи, якщо щось будуть якісь ще моменти, схочеться поділитися, то обов'язково розкажу і покажу. От, ящичок. Бачимо, там так все чітко. Сама пилочка. От, роз'єм. Щолк. Да, хвилюючий момент. Повірте, це хвилюючий момент. Ну ось, який гарний, такий просиліконний, дуже такий якісний. Дуже такий якісний і достатньо довгий шнур, не знаю, тут 4 метри чи 5. Так, включаю розетку. Ну, давайте зробимо перший запуск. Все працює. Тут регулятор. Ну і ті всі підйоми, опускання. То ми знаємо. Так що, ось такий інструмент. Так що, тут струбцини для з'єднання. Всім зрозуміло. Я думаю, будуть якісь відосики, щось буде щось цікаве. Там багато є в інтернеті відео по цих пилах.
технічні характеристики, таке інше. Я не є сильний спеціаліст в технічних характеристиках. Ну, але пиляв пилами такими, так що розумію, що це таке. Ну що ж, друзі, дякую, що переглянули це відео. І зустрінемося в подальших моїх відосах. Все, бувайте здорові!